На черговому засіданні виконавчого комітету розглядали фінансовий план комунального підприємства «Готельний комплекс Сміла» на 2023 рік. Фактично всі, хто приходить чи приїздить в центральну частину Сміла, одразу бачать плачевний стан цієї будівлі. Тож посадовці поцікавились у керівника цього комплексу, як спрацювали за минулий рік і наскільки реальні перспективи розвитку цього підприємства. Він твердо зауважив. Бути прибутковими. Ми збільшуємо обсяг, збільшуємо на 20%. Те, що ми прогнозуємо прибуток 10 тисяч гривень, це прекрасно. Взагалі розвиток, ви бачите, як комунальна установа цього комунального закладу, що нам потрібно для того, щоб у нас комунальний заклад ожив, рості, люди туди заїхали. Треба робити ремонти. Своїми коштами можемо тільки підтримувати його в робочому стані, а такі ремонти, капітальні ремонти, ми не зможемо за свої кошти зробити. По вашим прогнозам, скільки буде капіталу вкладення, які потрібні для того, щоб міський бюджет, державний бюджет, інвестор вклав кошти в готель, і скільки коштів потрібно вкласти, щоб він був конкурентно спроможний? Для початку треба поміняти вікна, відремонтувати водопостачання. Що це нам дасть? Конкурентно здатність дасть? Звісно, дасть. Буде зменшиться на опалення переміщень. Витрати зменшиться, бо вікна будуть з металопластики, вони такі вже будуть. Бо ці дуже-дуже старі. Ну, яка сума це буде? Це приблизно біля мільйона. Якщо загально відремонтувати готель? Приблизно 4 мільйони гривень. 4 мільйони гривень. І скільки це дасть по вашим підрахункам прибутку річному? Приблизно дасть до 400 тисяч прибутків. До 400 тисяч прибутків. 400 тисяч прибутків, ви сплатите 18 тисяч податків, так? Ну, як я ж кажу, можна вкласти мільйон і поступово збільшувати ті кошти, які будете прибуткові вкладати в подальший ремонт. Будь-які. Просто у нас до міського бюджету, я до чого ви, якщо ми вкладаємо по вашим рахункам 4 мільйони гривень, до міського бюджету ви плануєте в загальному дохід збільшити чи вірніше прибуток 400 тисяч гривень. Це 8,4, 36, да? 32 виходить, 32,4, 72 тисячі гривень в рік ви сплатите податків до міського бюджету. 72 тисячі, 4 мільйона, це термін окупності складе в нас років 50. Так? Ну так можна ж вкласти 1 мільйон і поступово. З цього мільйона вкладати гроші. Ви вмісту 10 тисяч будете 100 отримувати доходи. З них 18 тисяч буде прибуток. Але кошти ці будуть спрямовані на подальший ремонт будівлі. Я просто веду до того, що ну, або ми залучаємо якогось інвестора, або учимося заробляти кошти. Ну, того, що ми вкладемо з міського бюджету, от що дасть міського бюджету вкладення в 4 мільйони гривень в підтримку цієї комунальної установи? 4 мільйони, я згоден, що 4 мільйони – це велика сума, і вона буде окупатися дуже довго. Це не в сумі справа. Я хочу вас почути, Дмитро Михайлович, розвиток цього підприємства. Чи взагалі воно нам потрібен, цей об'єкт? Ну, у нас як чемодан без ручки, ми його наче тягнемо. Ну, є, працює, я розумію, працює 9 працівників, які сьогодні працюють на роботі. 9 працівників працює, далі що? Ну, ми кожен рік з міського бюджету дайте на тепло, дайте на ремонт, дайте на то, дайте на все. Да, я не кажу, що давали кожен рік незначні суми. Але якщо центр міста превратити цей готель в якусь світлинку, ну, Сміли, зробити його конкурентно спроможним, нам треба вкласти. Але що взамін отримає міський бюджет? І вартість збільшиться готелю, бо буде від скажу, так, потім продати, вартість збільшується. Будівлі. Кошти, що нікуди не діватися, вони будуть вкладені в будівлю, збільшується вартість будівлі. 4 мільйони вкладених грошей збільшать вартість будівлі на мільйон. Не більше. Це не один до одного. Ремонт ніколи не збільшує вартість собі. Ні, він трошки підвищить вартість. Ну, не більше. Але кардинально. Ну, нам те, що прораховували по гуртошитку, по аналогії, гуртожиток по техніку, що ми хотіли брати. 200 доларів на квадратний метр. Що більш-менш ми беремо там супер, використатися там фоновою кісткою, а просто ну, сучасний більш-менш мало. 200 доларів квадратний метр. Це обходиться. Якщо підлогу брати, стіни, стелі, а там треба сантехніка мінімальна там і так далі.
Тому загальна площа, ну, скажімо, четвертий поверх, скільки всього там? Четвертий поверх 550 квадратів. 550. Ну, 1500 у вас квадратів, да, три поверхи приблизно. Так. Ну, от порахуйте. Ні, я ж кажу, що можна почати з невеликої суми, тобто можна відремонтувати четвертий поверх, поки він буде давати доход за ці кошти, вже робити третій поверх. Тобто надалі він буде сам заробляти. 4,5 мільйона – це на один поверх треба, так що нормально зробити. Можна зробити і дешевше. Ні, можна. Я можу надати. Ну, дешевше вже зробити. Сьогодні готель у нас заповнений? Десь приблизно на 30-40%. На даний час за півроку ми перебудуємо. За півріччя. Тобто у вас більше половина номерів вільна? Ну, коли як, не можна сказати, що сьогодні вона вільна, завтра може все бути заповнено. 19 номерів, ті, що ви тоді говорили, вільні. Скільки на сьогоднішній день зайнято номерів? Давайте так скажемо. На вчорашній день було 12 зайнято.